Повертаємося до студії програми «Саба». Я Єлизавета Цереграцька. Вітаю усіх, хто до нас щойно приєднався. А в нас вже є новий гість у студії – Валентин Торба, журналіст. Доброго ранку, пане Валентине. Доброго ранку. Говоритимо будемо про Луганськ, зокрема про події, які там сталися з учора. В Луганську почали з'являтися незрозумілі озброєні люди, чого, в принципі, раніше не було. Кажуть, що, уявляєте, така от подія, вони там з'являються, всім дуже страшно. І потім почали з'являтися повідомлення, що це конфлікт між ватажком угрупування ЛНР Плотницьким та міністром внутрішніх справ місцевим Ігорем Корнетом. Прокоментуйте, що ви думаєте? Насправді нічого тут нового немає. І в цей конфлікт, сам конфлікт між Плотницьким і силовим, так би мовити, блоком, тому що силовий блок складається не лише з Корнета, а ще й з Пасічника, який представляє МГБ, грубо кажучи, наше СБУ. Да? Тут нічого дивного немає, цей конфлікт існує тривалий час, і те, що там раптово з'явилася така кількість, посилена кількість військової техніки і озброєних людей, лише підтверджує те, що хтось хоче когось там вбити чи там підірвати, а навпаки для того, щоб це не допустити. Росія контролює там ситуацію, нічого тут, контролює тут цю ситуацію вже 4-й рік, і говорити про те, що щось трапилось нове, просто чергове загострення, яке вже було до того. Попереднє загострення закінчилось тим, що дві персони, які стояли поруч на бігборді з Плотницьким і були в лапках його соратниками, стали лютими ворогами. Один загинув в казематах, Цепкалов, а інший зараз перебуває на території Російської Федерації, Карякін. Ось тут формула інша. Нічого тут дивного немає, в якому плані. Це мені дуже нагадує певною мірою, знаєте, криміналітет 90-х років, коли правоохоронні органи ставили на тих чи інших авторитетів, але цим авторитетам дихали в спину інші авторитети. А правоохоронні органи дивилися, хто сильніший. І хто сильніший, на того потім робили ставку. Але завжди таким чином контролювали ситуацію. Росія, яка зараз окупувала цю територію, так само робить ставку на декількох персон. І залишати там одну єдину вертикаль, це значить залишити людину без додаткового контролю. Такого свого роду контролем для Плотницького є силовий блок, а для силового блоку контролем є сам Плотницький. Ось і все. Тобто можна вважати, що Російська Федерація вона підтримує когось одного? Тому що вже з'являються чутки у соцмережах, зокрема, люди пишуть про те, що насправді Корнет, зараз Російська Федерація стала на бік Корнета і таким чином намагаються ніби здійснити ось цей славнозвісний переворот. Існує така теорія, що існує, так би мовити, кілька рукавів впливу. Це Сурков і ФСБ. Я вам скажу, що це все теорії, тому що на практиці існує одне джерело – це Кремль. І як там вирішать, так поки що там так і буде. Україна, на жаль, не має впливу на цю територію. І на кого вони роблять ставку? Вони сьогодні можуть ставку зробити на одного, а завтра на іншого. А насправді вони ставлять на одне ставку – на дестабілізацію в Україні і на повний контроль цих територій. При цьому такий контроль, щоб зовні можна було сказати, що вони не до чого тут. Мене, наприклад, дивує, коли говорять, от там посилений контингент увійшов на територію Луганщини російський, та він звідти не виходив. Він звідти не виходив, виходить звідти вже 4-й рік. Тому нічого тут дивного не сталося, але те, що від того нам не легше, і кількість мемів, гумору в інтернеті, це, звичайно, дуже добре. Нам потрібно хоч якесь свято в ці похмурі осінні дні, але радіти там нема чого. Чи можна пов'язувати нещодавну розмову Суркова та Волкера, зустріч, точніше, телефонну розмову Трампа і Путіна, тому що, знову ж таки, люди починають про це говорити, вже намагаються провести якісь там червоні нитки між цими подіями?
Ну, я повторюсь, що конфлікт цей між Плотницьким і силовим блоком триває не перший день, тому він не з'явився з ніскуди. Росія буде, я не знаю, про що вони там говорили, Сороков-Волкер, але те, що це ніяк не спрямовано на деокупацію цих територій, ці події, які зараз відбуваються, це точно. Тому я не знаю, як там можна це прив'язувати. Інша справа, що дійсно там через рік має відбутись так звані в лапках вибори знову це голови в лапках республіки. Да? І для Росії дуже важливо, щоб це було ззовні виглядало легітимно. Начебто народ прийшов, обрав, бачите, справжня республіка, герб, гімн, голова, рада міністрів, там міністри або рада, як у нас Верховна Рада, парламент в лапках. Все, ці всі структури, так би мовити, умовно створені. І світу показують, дивіться, так вони ж повноцінні суб'єкти, рахуйтесь з ними, Київ, виходь з ними і спілкуйся. На це робиться ставка Кремлю. Тому зараз там якісь вибухи, стрілянина в Луганську і силові там якісь вирішення питання Кремлю просто не вигідно, він цього просто не допустить. Знову ж таки, я сьогодні зранку, готуючись до ефіру, звісно, заходжу у Фейсбук і бачу дуже багато цікавих картинок. Це фотографія Плотницького з надписом «Остановітесь, я легітимний», з таким референсом до Януковича. Янукович веде війська. Ну, це смішно насправді, хоча давно вже не можна сміятися з цього. Втім, якщо говорити, от зараз Плотницький, він, знову ж таки, чутки ходять, що він зараз у Росії перебуває. В подальшому от його наступні дії саме Плотницького. Ну, насправді, дійсно, є інформація така про те, що він періодично їздить в Росію, там замалим не ночує, а потім повертається трошки покерувати в Луганськ. Те, що він боїться за своє життя, це факт. І були ж і напади на нього, там і вибухи, і таке інше, після яких він там лікувався. І зрозуміло, що він буде робити все, щоб себе забезпечити свою безпеку. А забезпечити свою безпеку тут можна таким чином. Це дійсно в Кремлі дійти до якоїсь згоди. Те, що за певну інформацію в нього у сина вже є бізнес в Воронезькій області, і те, що він робить такі шляхи відходу, це абсолютно логічно. І я гадаю, це робить не лише він. Вони всі там думають, як там щодо запасного аеродрому. Це така їхня доля. І мене це не дивує, що він розраховував, як один із сценаріїв розглядає під певні гарантії просто полишити Луганськ. І повторюю, не обов'язково це зараз. Тому що зараз, взагалі-то, якщо він кудись тікає, або його вбивають, то для Кремля виникає питання, ну що ж тепер що, знову вибори робити? І, ну, краще дочекатись наступного року, вирішити там ці питання, якось їх розрулити, що і все. Якщо говорити про реакцію соціуму, тому що насправді, знову ж таки, це все чутки, але тим не менш вони є. Про те, що люди перелякані, починають запасатися продуктами, банки не працюють, хоча і так уже звикли до напівпорожніх відділень. І, зокрема, от не працює телебачення, радіо, місцева мережа лягла, Луганком вона має назву. Лугаком. А віджатий Київстар. Да, от і ну тобто, все ж таки, і є ще затримання голова місцевої телестанції, там її затримали. 12 осіб там затримали, ну там А чому це відбувається? Навіщо їх затримувати? Ну це внутрівідова боротьба, тут нічого дивного знову ж таки немає. Затримують, може когось відпустять, хтось буде сидіти, тому що гріхів. У всіх є гріхи. І бачите, з чого почав Плотницький? Він взагалі-то переступив певну межу, коли в стосунках внутрівідових він Корнета звинуватив у мародерстві. Справедливо звинуватив, але вони всі мародери. І там будь-кого можна взяти, вивезти і сказати, а ось ти там зайняв там будівлю, а ти там віджав такий-то автомобіль чи ще, чи бізнес.
Тому вони, те, що вони там когось там затримали, я б не на це звертав увагу. Зараз, до речі, ви сказали про місцевих мешканців. Ну, ті, хто знаходяться в центрі міста, да, у них є зараз проблеми. Ті, хто трошки подалі, там проблем вони особливо не відчувають. Повторюю, це все робиться досить так, щоб було максимально тихо, а присутність військової техніки, за ці 3 роки, можливо, вже відвикли від такої кількості військової техніки. Нічого, треба їм теж періодично нагадувати, що дійсно вони окуповані. І найдраматичніше в цьому те, що ніхто не питає ні місцевих мешканців, так само, як ніхто не питає Київ в цій ситуації. І коли правильно РНБО треба скликати, Петро Олексійович правильно це робить, що скликав РНБО. Але в мене, коли я чую про засідання РНБО, моментально я згадую лютий 2014 року, коли там же ж були деякі розшифровки, вже вони оприлюднили, Турчинов, але окремі розшифровки, не всі розшифровки тих декількох, там, здається, 3 чи 4 дні вони засідали, це РНБО, коли Крим відходив. А мені б цікаво почути, про що вони говорили тоді. А я вам скажу про що. Вони говорили про те, що не потрібно провоцирувати Росію. І ділили портфелі в той час, коли відходив Крим. І коли потім було захоплене Луганське СБУ, до нас в Луганськ приїздили високопосадовці, в тому числі зараз нинішній діючий спікер Парубій. Ну і що вони зробили? Розвели руками і поїхали назад. Тоді можна було деокупувати одне єдине СБУ. Якщо вони не змогли деокупувати одну будівлю, то що говорити про таку територію? Так що, оце для мене трагедія, оце для мене драма. А те, що там павучки в банках, сьогодні один, завтра інший, певною мірою їхня роль зараз слугувати Кремлю і користуватись цим моментом, яким їм даний, для того, щоб збагатитись. А ці статки, вони просто періодично, бачите, виводять в Росію. Пане Валентине, я хотіла би попитати дещо детальніше на вашу думку про дії України в цій ситуації, тому що, знову ж таки, те, що скликав позачергове засідання Кабінету РНБО пан Порошенко, це все зрозуміло, так, це дійсно правильно. Мене дещо обурює інше. Навіть у ЗМІ, які вже оприлюднили цю інформацію, сама формулювання новини «заслуг доповідь силових структур». Ну, тобто, дійсно, це новина, що там щось коїться, що з цим потрібно щось робити. Ну, тобто, з цього роблять якусь таку подію. Мені цікаво, що Україна в цьому випадку може зробити от зараз. Можливо, скористатися, я не знаю. Може якось вплинути на те, що відбувається на Луганщині? Існує така теорія, фейсбучна теорія про те, що зараз Україна може скористатися цією ситуацією і там вести свої війська, деокупувати. Я повторюю, якщо б хотіли б деокупувати, підкреслюю, мали б намір деокупувати цю територію, то її просто б не здавали б тоді, коли це можна було зробити. Просто не здати. Був Аваков зацікавлений в власному Харкові, він його деокупував. Хлопці вирішили звільнити Маріуполь, вони його звільнили досить оперативно. Луганськ, який був на долонях, і звідти фактично бойовики вже вийшли майже, його ніхто не деокуповував. Чому? Тому що ця територія була ще з кінця 90-х віддана на відкуп конкретним князькам. Луганщина де-факто була окремішна. Це територія України, яку де-факто штучно робили окремішною. І коли зараз говорять про те, як Україна могла б скористатись, це, знаєте, на рівні дійсно фейсбучних таких от виплесків. Системно треба дивитись і історично. Я поки що не бачу нормальної
ініціативи зверху щодо політики по деокупації цих територій. Зараз добре, що хоч почали говорити про так званий закон про реінтеграцію, хоча жодного слова про реінтеграцію в заголовку там немає, це блеф. І взагалі, я вважаю, цей термін треба використовувати лише після терміну деокупація, спочатку деокупація, потім реінтеграція. Але де-факто це така політика призводить до шаманства, це таке шаманство. У нас дуже багато різних ініціатив, в тому числі від Міністерства інформаційної політики і таке інше, які просто в повітря йдуть, розчиняються. Тому що системної роботи, навіть роботи з мізками вільних територій на Сході не ведеться. Це просто якась формаловка. І тому, коли я дивлюсь, там, ну, що все формально, да, вони вимушені були, звичайно, відреагувати. Президент ось в такому форматі відреагував, там засідання РНБО, зараз всі поговорять, ну, буде зовсім інший привід інформаційний. І взагалі, на жаль, з самого початку свого і президентства, і взагалі всієї цієї влади, вона зайняла дуже хибну позицію маніпуляції інформаційним середовищем, коли говорила про а то за 2 тижні, 1000 гривень в день. Про те, як Петро Олексійович приїздив до нас в Луганськ в квітні місяці, він говорив, що з терористами не може бути ніяких перемовин, вони розуміють мову сили, а потім тільки став президентом, за нього голосували як за головнокомандуючого, перш за все, не як за президента. Він оголосив 10-денне перемир'я, коли такі ж самі колони заходили в Луганськ протягом цього перемир'я. Щодо пана Турчинова я вам вже говорив, його засідання РНБО, і де він мав обов'язок ввести воєнний стан тоді, а він перевів стрілки на засідання РНБО, і вони голосували. Да ніякого голосування не треба було проводити, треба було вводити просто воєнний стан і терміново вирішувати питання. І таких прізвищ дуже багато. Я б не обмежувався лише президентом, чи Турчиновим, чи ще кимось. Їх дуже багато. Вся влада в цьому плані дуже порочно себе почала вести з самого початку. Кидати інформаційні якісь приводи, потім кидати нові інформаційні приводи, за якими забувались попередні. Ось так вони якось і пройшлись ці, скільки вже, 3 роки. Чому немає політичної волі? Вона взагалі з'явиться, на вашу думку? Я вам скажу, що термін політична воля для мене не зрозумілий. Я не розумію, що таке політична воля. Людина йде до влади, і в неї нема волі. Тобто волі йти до влади є, а користатись своїми обов'язками, які ти на себе обереш, у тебе немає, тобто це оксюморон. Я гадаю, що воля там є. Інша справа, до чого воля? І це все пояснює. Я скажу річ неприємну, але я її постійно повторюю. Мені все постійно здається, що нинішня влада непогано себе почуває і без Донбасу, і без Криму, де у них дуже багато проблем. Ви абсолютно розумієте, що ніхто там би за них не голосував. І, можливо, добре, пам'ятаєте, в 2014 році була навіть така думка, що о, як добре, що окуповані території не голосують, а то б вони нам обрали б нового Януковича. Ну ось вони не проголосували. Ми обрали людину з тієї ж самої влади. Ми не змінили систему. І система не збирається сама змінюватись. Нам пропонують знову йти на Майдан. Ну, я вам скажу, що це буде просто реінкарнація старої системи, тільки з вже відточеними методами. Слава Богу, народ все ж таки мудріше і на провокації не ведеться. Тому перед нами ще років 20 мінімум наполегливої роботи. Тому я просто радив би всім йти зранку на роботу, працювати і робити свою роботу добре. І це єдиний наш шанс цю якість нашої країни зсередини змінити. Я вам дякую за таку розмову, тому що насправді говорити про це потрібно, тому що це всі розуміють, але, на жаль, чомусь мовчать.
І дійсно, навіть маючи досвід роботи тут на прямих ефірах, ми постійно говоримо про Крим, ми говоримо про схід країни, але кожного разу після інтерв'ю, закінчуючи розмову, я доходжу висновку, що насправді це замкнене коло, тому що виходити на Майдан, що зміняти шило на мило, грубо кажучи. Тому лишається лише плекати надію та вирощувати своїх політиків, я не знаю, виховувати їх і так далі. Валентин Торба, журналіст, в ефірі з нами говорив про ситуацію на Луганщині. Я вам дуже дякую за розмову. Навзаєм. Зараз ми перериваємося, будуть новини. Ескендер Маметов розповість про останні події в Україні та світі, після чого ми повернемося в студію, будемо говорити про головне. Дочекайтесь.